Це Мар'яна, а це ти. Ти, злодійка і зрадниця. Я думала, вони тобі вже не потрібні. А щодо зради, краще помовч. Через тебе мама загинула. Ти не продав жодної з цих монеток, щоб її вилікувати. Не смій! Твоя мама за все життя ніколи не дорікнула мені. Гаразд! Скажу за себе. В мене не було дитинства. Ви мене жодного разу на море не звозили. І до медичного я через тебе не вступила. А ти, наче скупий лицар, сидиш, перебираєш свої медяки. Все? А тепер давай вирішувати. Мені поліцію викликати?